Деокупація, як і війна, загалом стали викликом для України. За словами Євгена Мироненка, керівника патронатної служби міністра МВС, для системи це новий досвід. Після того, як військовослужбовці звільнили територію, потрібно організувати державний устрій. Цей період виникає, ну, скажімо так, певний вакуум. Да? Ну, там, декілька від 2-3 днів, можна сказати, до 2-3 тижнів інколи буває так. І в цей період дуже важливо втримати ситуацію, правопорядок і безпеку на територіях. І тому система МВС є тою структурою, яка безпосередньо в першу чергу є такою представництвом державної влади на місцях. Якщо після звільнення території швидко не запустити життя, тоді зменшується ефективність просування у подальшій роботі в питанні деокупації. Поліцейські йдуть і роблять певну зачистку від різного роду там залишків окупаційних військ, їхніх представництв, їхньої влади, проводячи там розшуки виявлені диверсійно-розвідувальних груп або там колаборантів, які там залишились. Наші підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій відпрацьовують питання гуманітарного розмінування і доступу до певних об'єктів критичної інфраструктури. Наразі гуманітарна складова на деокупованих територіях Херсонщини поліпшилася. Запрацювали магазини, надаються сервісні послуги, а також відновлено мобільний зв'язок. Однак через постійні обстріли зі сторони росіян відновлення критичної інфраструктури і розмінування ускладнюється. Тож радимо громадянам до офіційного оголошення влади про безпеку на цих територіях не поспішати повертатися до своїх домівок. Для тих, хто наразі залишається на території деокупованої Херсонщини, нагадуємо, що ви можете евакуюватися з міста за допомогою влади.